vai protestar casa do sítio e golome shop same certi buselu para cortar storinco stato na porosi pit novi мы снова діти ніби неважливий вік. Я дуже хочу чути твій веселий сміх. Просто назустріч щастю, що давно в дорозі. Лише одне бажання в новорічну ніч. Нехай щасливий. Лише одне бажання, Господи, залиш. Все, що зігріє і прийде на поміч. Лише одне. Щиро вам бажаємо, щоб 365 днів, які наступають, це були нові можливості, 365 можливостей та нових дверей у вашому житті. Ми бажаємо вам щастя, достатку та міцного здоров'я в новому році і на все життя.